Черкасах проводжали зиму і збирали гроші на потреби наших хлопців у АТО. Таку масницю організатори називають благодійною. Чим заманювали черкасців та скільки зібрали, Олена Берестенко знає. Черкасці проводжають зиму прямо у середмісті. Вікторини, конкурси, танці, безкоштовні наїдки. Тут ромашка, шиповник, щебрець, тобто багато трав. Люди дуже довольні, підходять, п'ють, вже другий чан заварюємо. Пригощає містян дирекція парків. Керманич підприємства каже, захід благодійний. Проводять його спільно із армійським центром. Поруч – скриньки для пожертв. Ми збираємо кошти армії. Я вважаю, що це дасть змогу якраз, можливо, захистити наших воїнів в зоні АТО, допомогти їм. Чим можете? Ніхто нікого не зобов'язував. Хто приходить зробити пожертву, хто від сумних звісток відволіктись, а є ті, що хочуть вшанувати народні традиції. Гарне народне свято, коли нагадує і дітям, і дорослим наші традиції українські. Це дуже добре, це дуже чудово. Тетяна з донькою перепрошують один в одного за усі прикрощі. Прощена неділя. Це значить, що ми повинні всі один одного прощати. Просити прощення у кожного. Попросили. І вас просимо, простіть нас. У всеозброєнні і організатор масниці. Я просив вибачення в своєї сім'ї, тому що останніми днями я її досить рідко бачу і не приділяю стільки часу, як хотів би. Масний вечір продовжують козацькі забави та вогняне шоу. Глядачів тут уже кілька сот. Разом назбирують майже 1000 благодійних гривень. Олена Берестенко, Василь Саєнко, Віка Новини.